Це завершальна стадія штурму нашого штурмового підрозділу. Оце, що на відео, це тільки завершальна, вирішальна і дуже важлива частина штурму, а насправді вона неможлива без такої, без інших підрозділів, без підготовки, без дуже серйозної підготовки, тому що на початку це напередодні штурму працюють сапери, які роблять проходи в мінних загородженнях, а вже перед самим штурмом йде активна артилерійська підготовка, це ствольна артилерія працює по ворожих позиціях, мінометка, і тільки після цього йде танк. От ви на відео бачите, от він дуже професійно робить, стріляє на ходу, от постріл за пострілом, кожні кілька секунд постріл, і за танком по його слідах, щоб не наразитися на міну, йде БМП із штурмовиками на броні, які вже перед позиціями спішуються і починають зачистку ворожих траншей. До речі, і танкіст, і командира екіпажу танку, і весь екіпаж, от за наслідками цієї, за результатами цієї операції, буде подано на державні нагороди.